Представників територіальної оборони влада хоче судити потім, після закінчення всіх цих подій. Чому? Спросите ви, чи запитаєте? Так ось, тому що багато хто з бійців територіальної оборони порушив закон про територіальну оборону в цілому. Бо це секретна служба, не можна казати, що хтось знаходиться в територіальній обороні. От-от. Тому підписуйтесь на цей YouTube-канал, поширюйте це відео в тренди в YouTube, помножимо на нуль українську та російську пропаганду. Ось якось так в безправній країні, де громадянин не є громадянином і являється ніким в цілому та безправним. От якось так. Так і живемо в безправній країні. Які там права у вас, як ви кажете, жодних? Ті, що гарантуються Конституцією, та забудьте про це.